Нам телефонує зараз пенсіонерка Ніна Михайлівна, фантастично називається село, Раків-Ліс, Волинська область. Ніна Михайлівна, добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Що там у вас на Волині? Дощі так само, як у нас, або може трошки сніга десь? Так, дощі і все. Ну, тепла немає, хату так і мусимо ми палити, так як то я живу сама. І мені треба її палити. Я ж надивилась на людей і собі повісила котла на стіну. А тепер воно махає, я дивлюся, та стрілка бігає і приходять платити багато. А пенсії не хватить, бо 2-300, все ж треба буде щось і купити їсти. От я зверталася до наших тих, а вони мотивують тим, що моя дочка поїхала в Польщу на заробітки. А, тобто вас позбавили, вибачте, вас позбавили субсидії, мається на увазі? Так, позбавили субсидії, а я за ту пенсію не можу хати котла включити. Ну, ваша дочка поїхала на заробітки, і що? І ну, що? І через те вони кажуть, що раз вона перетнула границю вже до Польщі, то вже мені субсидії немає. От. А я ще, якщо вас, ви маєте, я ще так розкажу. Вона була на групі, вона була менінгітом хворіла. Заплатити тут на комісії не змогла, бо то перекомісовка кожен рік, її зняли. І вона поїхала на заробітки в Польщу, там десь прибирає полякам хати. Ну які ж вона буде податки платити? І через її я не получаю. Все мені кажуть, випиш її. Пішла до нашої адміністрації, випиш дочку. Ну як я, мати, можу виписати дочку на вулицю? Дякуємо, Ніно Михайлівно. Ну, Олег Валерійович, це ж не одиночний випадок, правильно? Не поодинокий, будь ласка. Ніна Михайлівна, я вітаю вас із Різдвом Христовим, із наступаючим Новим роком. І, на жаль, ця історія, яку розказала ця чудова жінка із села Раків-Ліс на Волині, ця історія може розказати через одну у нас в Україні. Тому що влада навмисно приймає такі умови надання субсидій, щоб люди не отримували субсидії, відрізають їх. Ця жінка Ніна Михайлівна не винувата, що її дитина не може знайти роботу в Україні, що вона вимушена їхати за кордон. Від того, що її дитина працює в Польщі, вона ще маючи групу при цьому, так? Так. Від цього ж у Ніни Михайлівни пенсія не піднялася, і ціни на газ не знизились. І по логіці субсидія має надаватися тим людям, які потребують цієї допомоги, у кого немає можливості заплатити, незалежно від того, де твоя дитина працює. Тому що батьки за ті дії не відповідають. Діти влаштовують свою долю, а пенсіонерка на 2000 гривень повинна якось виживати. І ліки купувати, і продукти харчування, і платити за комуналку. Знаєте, що їм кажуть в такі моменти? Мені вже кілька разів писали, одна й та сама фраза звучить, і вона настільки бездушна і цинічна. Твій син в Польщі, хай він тобі субсидію платить. Що це, люди добрі. Ну, а чому так? Вони отримали вказівку не виплачувати субсидії? Аби, врешті-решт, це ж державні гроші. От людина мала би включити добро, так, поставитися з розумінням до проблем людини, а вони кажуть ні. Таке враження, що їх стимулюють до того, щоб вони відрізали людям субсидії. Чому так? Відповідь проста. Економлять просто гроші на людях. Чим менше виплатять, тим більше залишиться в бюджеті. Оскільки в бюджеті і так не вистачає грошей. Наприклад, порівняно із нинішнім роком, на наступний рік, той бюджет, який прийняли, там на 30 мільярдів гривень менше передбачено коштів на субсидії. Як по логіці, що це виходить? Що в нас більше багатих стало? Пенсіонери вдвічі більшу пенсію почали отримувати. Ціни на газ упали. Як? Чому? Де пояснення? Чому ціни на газ ростуть, пенсії ті самі, а субсидія в два рази менше? Відповідь одна, тому що економлять на людях, і спеціально уряд затверджує такий порядок надання субсидій, щоб ніхто не міг отримати цю субсидію. Я думаю, що має бути не порядком урядовим затверджуватися, а просто законом, де передбачено максимум 15% доходу сім'ї платиш за комуналку. Якщо більше 15%, компенсують за рахунок субсидій, незалежно від того, прописані діти, не прописані, де вони працюють. Бо від того, що в хаті живе п'ятеро дітей, чи одна людина, воно ж все одно хату опалювати треба. Людина не повинна мерзнути і не спати під ковдрою, як он недавно я бачив історію на Чернігівщині. В жінки, бабусі 80-літньої, відключили газ за якусь неуплату. Спить під трьома ковдрами, одягнута у два пальто. Я доручив нашій команді Дмитру Блавушу
заступником голови Чернігівської обласної ради, знайшли цю сім'ю, знайшли цю жінку, бабусю, і намагаються допомогти вирішити ці проблеми. Але такі ж історії по Україні маса, коли люди вимушені, я знаю навіть історії по селах, раніше ж будувала людина там двоповерхову хату, да? Самостійно, самі, там кілька років будували цю хату. Сьогодні відключають опалення по всій хаті, залишають теплі батареї тільки в одній кімнаті. І сусіди по вулиці сільській сходяться, і всі живуть там троє-п'ятеро, живуть зиму, перезимовують в одній кімнаті, щоб зекономити на опаленні. От до чого, на жаль, довели людей. І тому це треба міняти, щоб не знущатися над людьми.